losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. У нас ранок, ну як ранок, уже 9 годин, мої ще всі сплять, тому що ці нічні сирени трохи вибивають. А я заварила собі ось такий чай, це полуничний Greenfield, дуже мені він подобається, тільки мені. Так, і пішла взяла у мами кусочок тортику, вірніше мама пригощала нас, так? І вона робила, це такий пісний тортик, дуже смачний, з персиковою, здається, чи з абрикосовим таким наповнювачем. Треба туди сік. І дуже такий, знаєте, смачний вийшов. І я б в житті не сказала, що це пісний тортик. Тому, якщо треба комусь рецепт, я спитаю мами і вам можу, і з вами можу поділитися. Буду смакувати чайок і з тортиком. Будемо піднімати собі настрій. Але в мене тортик ще просить ось хто. Да, Кузя, ти тортика будеш їсти? Лягає, лягає. Ну, всім гарного дня і дні бажаю без сирен і без прильотів. Ходила на город, виносила очистки. Ну, папа яму таку зробив, як чистимо картоплю, скидаємо тоді все. І дивіться, які у нас квітки такі повиростали. Такі листя великі. Це капець, вони дуже великі. Ну, це понятно, що нічого не буде, тут не виросте. Тільки квітки. Дивіться, ось моя рука і листочок. І така красива квітка, дуже красива. Я її так і не готувала. Можна було приготувати, кабачків не буде. Тут не буде, тільки будуть квітки. Ну, вони великі, коротше. Так, і тут подивилася, йшла троянду. Так, вона вже відцвіла, треба буде це пообрізати. А вона дає нові квітки. Бачите? Ну чого ти, чого ти? Це кіт бігає, він скулить. Так, кіт зі мною. Ну, чого? Чого ти? То ставимо швабру, щоб він не перелазив. Бо він перелазить сюди. Коли сирени, він дуже боїться цих сирен і перелазить. А оцей вінник ставимо, він його боїться і, коротше, він не перелазить. Так що будуть троянди знову цвісти. І буде раз, два, три, чотири, п'ять. Так, оце так. І ще тут буде троянда пустила, бачите, напевно буде квітки. І тут ще пустила. Ну це такі пагон, чи як ці листочки пішли, може квіток не буде, а може й буде. Наша висока, така висока троянда, в неї багато квіток, ну вона реально дуже висока. Оце в мене такий тут хаос, погода мінялася, змінювалася. Хтось брав собі кросівки, хтось крокси, син уже міняє собі те взуття, дочка то, теж, ну і дівчата багато мають взуття, і я собі теж міняю. Тому це, тут буду наводити порядок, розбиратися з цим, і буде чисто. Так, все, помила я тут підлогу, все розібрала, все взуття, дещо поскладала, тут у мене така. Така тумба, чи як воно правильно зветься. Але в нас той кіт, він її вже довів такого стану, що її треба перешивати. Може, треба десь купити екошкіру і треба буде її перешити. Та взагалі тут треба в цьому коридорі був ремонт, але війна. Тому так прибрала все, склала. Тут у мене ще є така поличка для взуття. Тому там теж порядок навела. І йдемо працювати. Сьогодні з вами будемо прибирати в кімнаті сина. Треба поміняти постіль. І поміняла я на матрасник. Добре, що у нас їх є два. Кімната, в принципі, маленька. Нічого складного тут нема. Треба витерти пил, попилососити і, в принципі, все. Я хочу йому поміняти ліжко, бо він у нас, знаєте, трохи так підріс. Він вже вищий за мене. Тому буду скоріше продавати це ліжко. Це ліжко таке, знаєте, в ідеальному стані. І десь рік тому ми йому купили матрас. Купували матрас в Юскі. І чим мені подобається цей матрас, в нього знімається чохол, можна попрати в пральні машини і одіти. Це дуже круто, коли, знаєте, маленькі діти можуть щось розлити.
Ну, це я вважаю, що дуже круто, що можна постирати цей чехол. Так? Тому зараз йому шукаю ліжко і будемо щось думати. Він мені за день приготував всі книжки, зняв обкладинки з них і будемо здавати книжки. Ми в цьому році ще не здавали книжки за минулий рік, тому будемо йти до школи. Скоріше навчання буде у нас онлайн, ну, напевно, так буде безпечніше. Звісно, мені як мамі хотілося, щоб вони ходили в школу, а не онлайн було навчання. Так би спілкувалися і так, мені здається, матеріал легше засвоюється. Але наразі війна, і тому безпека дітей – це найголовніше. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, this train, years in this lane, there's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play, how I like, rearranged it to my own domain, yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed, all the squad here to play, and I've got something to say, yeah. Кімната у сина невелика, ви бачите, вона досить маленька, але в нього стоїть в кімнаті три стільчика. Я йому кажу, Ваня, давай я винесу два стільчика, вони тобі не потрібні. Але він каже, що йому вони потрібні, і тому, знаєте, таке здається, що кімната дуже заставлена. Ну, йому так зручно, йому так подобається, це його простір. І ось моє прибирання закінчується, воно було просте, легке, ну, я б сказала, таке повсякденне. І хотіла б вас запитати, просять у вас діти допомоги, щоб ви прибрали в їхній кімнаті або прибирають самі. Ну, ось дочка у мене прибирає сама свою кімнату, а син ще просить допомоги. Тебе знала, захотілося мені рибки, там рибка по акції, ось така, ну, Норвен фірма, так, 240 грам, це форель слабосолена і коштує у нас, так, 247 гривень 30 копійок, вона, до речі, по акції. Далі взяла ось такий джем, дуже сподобався, такий незвичний смак, цікавий, я б сказала, да? І сподобався, і взяла дві, про запас, нехай буде, так, і у нас коштує цей джем, зараз дивлюся, джем коштує 24,90, тут 250 грамів. Далі взяла ось такі батончики, батончики коштують 7,90, теж смачні. Далі взяла ось таку приправку, приправка була по акції, так, так, дивлюся, 8,10 коштує. Дуже така класна, подобається. Беру її для картоплі, буду робити запекати в духовку, ну, як домашню таку буду робити. Далі взяла до картоплі ось такий бургер-соус. Взяла ось такі булочки. Так, булочки у нас коштує 15,90. Так, далі взяла фасоль. Фасоль взяла на борщик. Так, буду варити, вже варила, але буду варити 35,90, беру в баночках. Ну, у нас вибір невеликий, фасоль в АТБ. І дівчата взяла таку приправку до борщу. Коли почалась війна, ми виїхали і в магазині там брали ось таку приправку до борщу, і вона мені сподобалась, і так, знаєте, ностальгії навіялась. Ну, хочу того борщу. Так, буду варити, не знаю, хто бере таку приправку, хто не бере. І далі взяла ось такий пергамент, кажуть, що він хороший у тебе, дивіться, вироб український виробник, ну, цікаво, так, 5 метрів, і у нас пергамент коштує 18,90. І взяла песику, котрий живе на вулиці, такий паштет, і мішаєш з кашами, йому подобається. І ось така закупочка, дуже маленька, галі, дуже-дуже маленька, я, ну, риба, звісно, дорога, вийшла на 773 гривні 50 копійок. І ще воду взяла, ну, воду мінеральну взяла, вона лишилась в машині.
losing time, I'm fading fast. I just wanna make it.